Загалом пікетувальники сьогодні перекриють автошляхи у майже півсотні українських міст. Вони оголосили протест безстроковим і назвали його акцією громадської непокори. Поблизу Рівного міжнародну трасу блокували на пішохідному переході. Поліція організувала об'їзні шляхи для машин в обидва напрямки. Їх скеровували через автозаправку. Це обурило протестувальників. Вони намагалися перекрити і додатковий проїзд. Між правоохоронцями і учасниками акції виникли суперечки. Поліції довелося стримувати пікетників, щоб уникнути провокацій. Одного з водіїв затримали. Взяли за моду перекривати автомобільні дороги. За фактом перекриття автомобільних дорог, доріг так само буде, планується відкриватися кримінальне провадження. Це дрова. Отам далі їжа в пакеті, я певно. Це печиво, хліб, чай, яблука, кетчуп, сіль, масло. Ну, такі, щоб можна було швидко перекусити і далі стояти, акцію протесту проводити.